В результаті спільної операції ГУРМО разом із ССО Збройних сил України за допомогою ударних безпілотників українського виробництва було уражено нафтобазу «Атлас» управління Федеральної агенції державних резервів Росії в районі населеного пункту Кам'янськ-Шахтинський. Це Ростовська область, на хвилиночку. Так от, даний об'єкт є частиною російського ВПК і бере безпосередню участь у забезпеченні російських окупаційних військ. Чому ми в тому впевнені? Тому що є приклади використання цієї нафтобази. Ну і як повідомляють очевидці, на даний час триває пожежа на резервуарах нафтобази. Візуально горять щонайменше 3 цистерни. На ранок пожежа менше не стала. В Пролетарську, я нагадаю, все починалося з 2 цистерн. В результаті вигоріло десь щонайменше 20. І наразі детальні результати операції нашими захисниками, нашим ГУР, нашим ССО зараз уточнюються. Уточнять нам, розкажуть, ми з вами поділимося цією інформацією. Ну, а поки вони уточнюються, я вам скажу, що комбінат «Атлас» управління Федерального агентства з державних резервів в Південному федеральному окрузі спеціалізується на постачанні нафтопродуктів для Збройних сил Росії. Ну і, власне, як свого часу писали російські ЗМІ, чому свого часу, тому що було це в серпні 2020 року, так от на базі комбінату відбувалися спільні навчання Міноборони Росії і Розрезерву в рамках навчань «Кавказ-2020». В тих самих показових навчаннях з відпуску нафтопродуктів для потреб армії відпрацьовували три спроби. Та було автомобільний, залізничний і трубопровідний. Ну і, власне, і комбінат «Кавказ» в Пролетарську, і комбінат «Атлас» також дуже великі. На супутникових знімках за той же 2020 рік видно було 2 ряди цистерн, це десь 16 штук. Свіжих фото, на жаль, немає, але тоді нафтобаза ще будувалася. Тобто вона була в процесі будівництва, ймовірно, зараз цистерн набагато більше, і, напевно, зараз вони займають всю площу. Тому, скоріш за все, горітиме більше, ніж 3 цистерни наразі. Ну і, власне, 3 серпня Україна вже атакувала цей комбінат «Атлас», і тоді горіли 2 цистерни. Ось повторний удар, мабуть, він трохи серйозніший. Ну і от можемо зробити, що, зробити висновок, що вони висновки з попередніх випадків не роблять. Значить, додаткової системи ППО там не з'явилося, а значить, можливість залітати українським дроном ще й досі зберігається. Ну і до слова про залітати. Наші дрони в російському небі себе почувають доволі вільно, чого не скажеш про їхні російські літаки. Бо, до слова, сьогодні щось не літалося. Погода була нельотна, як то кажуть, тому що аеропорти сьогодні не працювали. Зокрема, йдеться про литовища в російській Казані і в Нижньокамську. Зупинили свою роботу через загрозу безпілотників, так писали. От в їхніх телеграм-каналах, зокрема, в Казані аеропорт не працював десь з 7-ї ранку. Ну, от з 9-ї ми бачимо, кажуть, для забезпечення безпеки польотів не приймаються рейси і не відправляються рейси. Щонайменше до 11-ї години вони не могли працювати. Всі літаки прямували по маршруту до Самари, яка знаходиться за майже 300 кілометрів. Ну і також було повідомлення про те, що траса Курськ-Рильськ також перекрита для руху цивільного населення через велику кількість FPV-дронів. Про це також писали російські воєнкори, поки можуть писати. Я нагадаю, що вони зараз за законом можуть повідомляти тільки офіційну інформацію, яка виходить з офіційних джерел, і жодних своїх заміток з того приводу писати не мають права.